Доброго ранку, підписники каналу і гості. Ось вийшла в сад. Сад мокрий. Глянуть, що бурі не було. Дощ був тихий, спокійний, але, звісно, він пооббиває багато. Ось ця троянда, де короликін стоїть трошки. Той, стоїть величаво, звісно. Дуже красива троянда. Заводьте в свої сади. Вона держиться все рівно. Сонце держить вона. І дощ видержала. Так що можна заводити в свої сади сміло. Троянда тільки дуже висока. Ну, ось це ще цвіте. Багато обрізала, вже дуже багато я обрізала вон цього. Це декор, чи так? Це декор. Мамаші Барбара і поряд з нею Вікторія. Їде з червоним, контраст. І ось тут цвіте ось така троянда красива. Це новинка, я її ніколи не показувала, я її пересаджувала просто. Це пересаджена троянда. Уже в тому році вона нічого не видавала. Це їй 4 роки вже. В цьому році ось вона цвіте так дуже красиво. Уже теж під обрізку піде. Ну, зніму хоч зараз її. Запечатлю. Доброго всім літнього дощового ранку. Прохолодного такого. Пахне дощиком. У нас тільки гарю пахне і гарю пахне. Такий сильний гарю пахне. У нас завжди вона пахне, ця гарь. Далі ж. Далі там іде вже війна. Ось скот трошки водички ленти напився і зовсім стоїть вже і на інший, ну той, що облетів уже, він облетів, а цей, що собирався облітати, він води напився і так виглядає прекрасно. А це Double Delight. Дуже красива в цьому році вона в першому цвітінні вона дуже красива. Дивіться, як багато. Два кущі, а ніби тут весь масив засаджений нею. Оце тут дві троянди посаджені. Одна ось вояж, десь з них якась, не знаю. А одна віщі. Це ще я не шукала просто, я цим не заморачувалася ще, ще не шукала. Мені ніколи було шукати, я вчора теж обрізала цілий день, а потім пішла ж на зустріч. Так що, ну ось усе обрізане, вон майже татіки стоїть ще. А так уже усе тут обрізано, ось зацвіла новенька, зараз підемо до неї. Це ось. Ось кісточка цвіте Леонардо да Вінчі. Ну, ось Ред Леонардо розпускається. Мені писали, що він пересадки не любить і обрізки сильної. Ну, він у мене сильно не обрізався, цей кущ під корінь він не той, він вийшов з зими добре. Ну, то чого він такий? Непонятне, що він зразу плавиться якось так. Ну, не знаю я. Може від жари, звісно. Зразу жара вдарила йому. Може він і той. Ось вона. Соломіо Ренесанс. Ось вона. Така, ось, бачите. От вийшла ж нема. Ось, щоб передати. Вийшла ж нема є сонця. Зовсім нема сонця. Дивіться, Чикаго Піс. І крапельки того дощу на них блищать.
Це ось Golden Smile ще стоїть. Ще можна на нього дивитися. Я великий старалася вона обрізати. Я ту сторону великий. Троянди. П'єр там обрізала. Трошки залишила тільки, що цвіте. Те все пообрізала. Чись вони не пособирала. Бо де у відро ріжу, а де ж відро вже закінчується, то і на землю кидаю. А тоді вже буду прибирати. Вон лілії вже почали цвісти. Ось тут п'єр. Ось стоїть ще. Такий непоганий. Одна гілочка теж. Його теж залишилась тут. Це ось Queen Hearts. Теж дуже гарна квітка. Колір такого оранжевого лососівого. Ось такого вона розпускається. Вон зразу, бачите, яка вона дуже красива. І ось цвіте Flower Circus. Ось він, ось він який. Бо колись я хтось показував, і то, ні, ось, ось така троянда. Оце вона, вон така, як Тієрі Маркс почти. Оце той циркус. Тут він цвіте. Ось вона. Забула, як же ще є цю троянду. Чайна гібридка. Красива дуже. От забула, вилетіла вже тепер. Я не згадаю. Може і згадаю просто потім. Не зараз, так. Це ось Світнес. Теж довго квітка стоїть. Високий вже кущ зробився такий. Ну ось зацвітати починає тільки. Вон там її багатенько всередині. Керію. Тут ще цвіте, води напилося, вон, дивіться, вода каплі, води там, вон, дивіться, ну, струхнуть. Є, бачите, стільки води там. Ну, дощ учора, ми там були, що у кафе ходили і бачили, який був лив дощ якраз. Гарний дощ лив. І ось ці спрейки покажу. Зараз, які вони виглядають, от, підпивши водички, ось такі вони. Бачите, які? Ось ця, ой, перемога яка, гляньте, красива. Гляньте, яка вона. Статна, велична, то б вже згоріла, а це прямо стоїть. Включатися не буду, бо потім забуваю включитися і в холосту, то хожу. Ось ця прекрасна, ну дуже прекрасна квітка, звісно, Ешлі. Ще он цвіте. Мері Енн. Вон ті обрізані, ті ще цвітуть. Просто пізніше зайшли на цвітіння. Ну вон, прекрасно ще цвіте тут. Аспірін. Капельки дощу. Я вимочуся вся. Ох, яка птичка полетіла. Ой, це, ну це вже все їй. Вона вже вид потеряла. Наша красуня. Вся під обрізку вже піде. Це ще шакеборг от стоїть. Так, а ну. Теж трошки похилився, але я його не зв'язувала. Просто все. Це ось Дуфтрауш. Саме ароматна квітка. Дуже стара. Квітка 60-го року. Ось такі вони. Дивіться, стільки їх. Це чайно-гібридна троянда. Гляньте,
Стільки на ній буде гібридів цих. Так, тут що у нас? Тут кронос цвіте. Ось це кронос. Тут априкола. Теж уже. Так, зараз підемо ще туди. Глянемо, що там. Там вже. Там нічого ні. Ну, може, що нове розцвіло. Це ж день вчора. Це я до обіду працювала. А потім, дивіться, яка. Гляньте, краса. Ганзештат Росток. Гляньте, яка красива. Суцвіття. Цілі такі. Гарні. Багато суцвіття. А вам ставить класи, коментувати, визначити, як завжди, квітку, яка вам сподобалася. Бистро вона розпустилася. Вон і сонця нема. Стала дуже рано я, а все рівно воно вже при той присвічує. Ось. Це ось. Шокебор, чи... Ой, шокебор. Як же ж його? Ну, от забула і все, ну. Ну, то тобі так виглядить. Коблінцерін, що не коблінцерін? Оце вона така. Квітки мілки, ну, непогані. На другорічку навіть непогані. Це теж другорічка. Оце Ханзештат. Це теж із другорічок. Ось. Ну, так її може. Ось отак. Ну. Це вона тут. Тут така. Ось цвіте. Дивіться, ромашка так повна. Махрова, ромашка, дивіться, яка. Жовтанжан цвіте там. Тут ось цвіте. Дельфініум голубий такий, ніжно-ніжно. І тут ось цвіте лаванда красива так. Кущ який лаванди виріс із нічого в мене. Теж. Рядом вон. Ще ангела тут. Тут ось дуже пахне оця. Ось вона. Ну, ось дивіться, оця. Кісмікейт називається. Вона так пахне. Такий аромат має старого, ну, старої троянди тієї. Що дуже прекрасно. Це вона вперше квітне. В тому році вона нічого не квітла. А в цьому році вона квітне вперше. Сіріус. Це вже облітає, вже все. І ось тут вон Емельєн її. Бачила в когось Емельєн її. Теж вона світла-світла квітка. Я пишу, що не може бути вона такою. Та ні, то от жари. Та ну, у нас спека стоїть, не то, що жара. Ну, квітку вона не тіряє. Вона
кольору такого і є, морковного, от, оранжевого такого. Ну, дивіться, цвіте юка. Починає. Бачите, яким, яким вона. Хто не бачив, я теж ніколи її не бачила, що в саду в себе не мала. У людей бачила якось. Той, бачите, вона, яким вона великими цвіте. Як ландиші, тільки великі вони. Не знаю, пахне вона чи ні. Ну, цвіте оце так. Так, зараз, ага, ось вона. Оця вже ось теж. Це. Queen of Sweden називається троянда. Королева. Королева Швеції. Ось вона яка. Це може їй трошки дощик підправи. Може вона красивша буде. Трошки пройшов дощик. Я її поливала. А це ще дощик пройшов. А це ще хочу і карбаміду трошки під кущі підсипати. Бо дощик, може ж там іще передають буде. Воно так сухо фактично, ну, все рівно. Ось джунілі. Це стільки її тут багато. Ось, бачите, стільки її тут. Де лучше розкрилася, де це, ну вона довго. Вона дуже довго розкривається. Ну, потім постоїть. Квітка красива. Високі бокали вон такі. Рожева. Зелена. Вон нижні листя зелені. Сама вона рожева. Ну, аромату, мабуть, немає вона. Це точно. Нема зовсім аромату. Ну, це зрізочна троянда. Так що їх виводили не для аромату, а для квітки. Різні ж люди є. Так. Це ось уже теж відквітає. Шар-де-Голь. Ну, ця ось ще. Ще стоїть. Ще не обрізала. Ну, її легко обрізати тут. Китиці він взяв і обрізав собі. А ну, пройду сюди. Дальше, може... Така гарна китиця така потой, ну, бачите, які китиці на них з пахучим таким ароматом. Не чіпляйся за мене. Все перечепиться. Трохи вредна, що та троянда у мене тут. Без обов'язково причепи тебе до всього. Ці обрізала я. Уже вчора все пообрізала. Тут Діана цвіте прекрасно. Графиня Діана, ось вона. Дивіться знову, як вона розчервоніла. Ось така. Ось вона, дивіться. Ось знову стільки бутонів тут цвіте. Просто красуня. Дуже красива квітка такого темного-темного буряка. Це вам знову подорож. Подорож по саду. Ось це Big Purple. Там новинок нацвіло. Уже, бо вчора я ще їх бачила. Ну, це ось остався, який залишився тут ось. П'єр, це нові пішли, ті обрізані, а новенькі ось пішли, молоді. Цьогорічні погани, і тут він, он, зацвів. Дивіться, який він тут, як його можна, це, якщо... з рожевинкою, з такою. Вже не дуже
Велика всередині рожевинка, так собі. Ось буде розпускатися, я думаю, розпуститься 4 вітра. Ось тут он Александра Овкент. Ось вони. Трошки під той, ну то не дощик, звісно, був. Копа кабана. Ось тут. Може він ще зірветься до нас. Та сторона теж обрізана. І вон, дивіться, отсюда звідси світе все. Хоча ріжу вже стільки обрізала, вони цвітуть. Так, це ось Amazing Grace. І Лемуріам квітка. Не буду дуже лазити, бо зачеплю і все. Ці обрізані, ось залишила тільки одну кісточку, все обрізала. Так. Хай, да, спочиває, поки набирається сил. Це ось Fisherman Friend. Ось така квітка. А ось іще одна помпанела, одна гілка. Так. Теж положила вони. Мені зв'язала, лежить. Це Jubilee Celebration. Це ось до сих пір ця цвіте прекрасно. Ешлі. Дивіться, яка вона. Заветушки ті просто завражують. Ось тут. Тут три квіточки. Так, далі. Далі цвіте пілігрім. Зараз я отак обійду його. Теж облітає він зразу і цвіте. Ну, це така квітка. Тим більше вона англічанка, то не скоро він ще буде гарно-гарно виглядати. Тут он Чайковський буде теж вигнав висоту страшенну. Тут он, ось вона ще красиво стоїть. Гейша. Це ось Кедлайт, ну, це все. Ага, ось нова. А не нова, це ж та Манстетвуд. Вон вона так цвіте. Гарні квіти. Невеликі вони. О, такі гарні. Вітерець такий. Дмухає. Ця ось навіть видержала дощ. Лавсунг. Що видержала? Ну ця видержала кісточка. Це ось Ескар Візігман. Ну так, да, це він. Він же ж він. Може і не він. Ні, це не він. Це Наташа Річардсон. От вона. Дивіться, якого кольору, на який зафокусувати. Рожева. Теж англічанка. І ось цвіте, дивіться, яка краса тут. Дивіться, який пишний-пишний букет. Строянд. Графіня Крістіана. Ось так вона цвіте. Квіти не такі великі, але вони дуже-дуже тісні і плотні такі. Ось буде розцвітати. А ну, мамі Дітьєр, ще він тільки на полурозпуски. Так. Це ось Еліан Желє, теж квітка він з рожевинкою, біла з рожевинкою, дуже рясна. Вона Кроненбург. Це ось починає цвісти Ерік Таберлі. Ось тут багато його теж він зв'язаний. Бо не зв'яжи, то піде в подорож. А, ось вона ще вже зацвітає. Ось вона
Бенджамін Брітен. Вон, вон наверху зацвітає. Ну, ще не цвіте вона. Ось гарно цвіте вже. Він починає тільки цвісти. Дивіться, яка квітка. Алан Тічман. Ось яка бузкова, красива, ароматна. Гарна квітка. Ну, в цьому році я ще хотіла їй теж щось зробити. Ну, я ж її обрізала під ноль. То вже нічого я не робила. Вона вийшла з зими. І так ото і стоїть. Ось оце незнайома мені квітка. Я її не знаю, наприклад, оцю. Що це за троянда? Це із Долини Роз, я точно знаю. Ну, що за троянда, я не знаю. Згоріли вже вони, бременські музиканти, і той. Оце залишилося, що цвіте. Вон, дуже красива. Теж цвіте. Ну, дивіться ось. Містраль. Фредерік Містраль. Це тут на цій стороні. Є і капуста, вон у мене є. Теж вон вибризана, нема. Нема вже той тільки. І ось тут підійшли ми до цієї красуні. Ой, Боже мій, тут же ж назад нельзя здавати, тільки вперед. Бо все потопчеш там ззаду. Це ось Ля Роз де Молінар. Дивіться, яка красива квітка. Вона зараз така світла, а на другому цвітінні, на третьому, от восени, вона буде такою темною. А зараз вона такого коралового кольору гойдається на вітру. Питаю, що ви робите, щоб рясні у вас такі троянди були? Ну, я ж все розповідаю, по-моєму, з самої весни. І ви, хто гарний такий у мене слухач, він должен знати все це. Що я роблю і як. І я нічого сверхнеестественного не роблю. Ось, бачите, яка вона? Ось, дивіться. На екрані яка квітка. Пахне. Аромат має причудовий, француженка така. Вчора сусідка моя, як забігла в сад, просто принесла мені квитанцію. І Люта, ну гляну, я одним оком, та як забігла, як почала всі, вона любе, дуже нюхать їх усі. Поки не перенюхала, не ушла. Ось Крайслер Імперіал, оце троянда. Вон зв'язувала, вона все рівно клониться. Треба колушек ставити їй. Теж з червоних вона непогана троянда. Іменно з червоних троянд. Так. Десь тут уже розпускається. Бачила я. Ну, не залізеш. Дуже-дуже рясна вона в цьому році, Мартін її. Дуже рясний. Може, тому що я обрізала. Може, щось було неправильно там. Може, хвороба яка тож була, чи ті стволи були якісь не такі, ну, обрізала, і вона стоїть, ось вона. Ось білосніжка ця, ось одна білосніжка, і ось вона друга. Ну, вони фактично одинакові. Що ця сенсація, що це шнеєвальцер? Не знаю, може... Вони такі похожі квіти є. Ну, для мене вони майже одинакові. Ну, трошки, наче оця ось не така, як та. А може, та вже довше цвіте, а ця бистріше. Ну, ось Версігні. Ось вона яка. Ось ця квітка дуже красива, новенька оця у мене, не знаю, в кого є Шлос Оттін, а ну, оприділить, не вона? Ні, не вона, не Шлос Оттін,
Ця квітка дуже-дуже рожева. Не знаю, це, напевно, навіть даже із миру роз. Оце якась квітка, яку я ще не вгадала. От. Оце вона така. От, дивіться, яка вона. Ніжно-ніжно-ніжно. Та, пелюстки вони якісь чудові в неї. Ну, це така. Оце квітка цвіте в цьому році теж перший раз. В тому році вона там одну квіточку якусь показала. Зовсім незрозуміло. А в цьому році ось вона цвіте. От так вона цвіте. Дуже красиво. Дуже рясно і дуже красиво. Це тільки-тільки вона почала цвісти. Ось, дивіться. Красунчик. Пейслі Еббі. Ну, дуже красивий. Ну, так він мені подобається. Ну, просто такий завораживаючий. От Соул мені зараз не подобається він ще. Він ще своє не той. А цей от іменно уже зараз він дуже прекрасен. Англічанка Пейслі Еббі. І Соул Пейслі Еббі. Та тут усі англічанки. Тут мало, мало яких це. Тут майже всі англічанки. Це ось. Версігні. Вон вже і той розпускається. Теж дійдемо до нього. Це ось троянда Міс Діор. Теж вона повинна непогана бути. Ну, цю щось це сразу вже можна обрізати. Я її тоді не обрізала, бо той, вон у мене ще тут стільки лежить. Ось він. Ось він, красунчик. Ерік Таберлі. Дуже люблю я теж цю квітку. Вона гарна собі. Ось вона. Теж червона. Ой, зачепилася. Боже. Ай, тут лежить у мене ще. І вона так заділа прям. Всю ногу обвела, гілку велику вирізала звідси. Ай, кинула, тут ж багато їх. Вона прямо впилася в ногу. Це Хоуп Хохюманіті. Ось теж тут декор Арлекін є у мене. Вон він буде. Ну, слабенький, бо він тому році зовсім ж хворів. І онрецина ще буде, і чорнобривців тут повно. Ще і переступаєш кожен. Ось вона. Це. Йорш Континент Шип. Ось, дивіться. І от ж є. От люди є, говорять же ж, ну от розоводи. Говорять ті квіти, які їм прийшли по описі, з бумажкою. А з бумажкою може хто що хочеш прийти. Треба спочатку перевірити. От зацвіла вас квітка, ви перевірте, ця квітка чи не ця квітка вам прийшла. А не розповідайте, що оце ось та квітка. От одна жінка увіряє, що в неї оце Йорш Континент Шип, а він у неї зовсім білий. Як він може бути? Та то він побілів на сонці, та то... Ні, дівчата, ви не видумуйте. Прежде, чим сказати троянду, скажіть, або я не знаю, угадайте, от я вам от скільки кажу, угадуєте, ну не знаю я троянди, ну хто знає, ну як? Як їм можна так це? Ну, якщо я вже глянула і бачу, що то не вона, ну я не знаю її просто. Ну. Ілі тоді не той. Не гадайте на кофейний гущ. Ось, дивіться, яка красуня. Ох, і красуня. А. Ох, і стільки тут. Пежери тут. О. І теж опорку треба, бо вона ж така. Вона, типа, з плетистих. Ну, вона не плетиста, але все рівно. От, вона гнучка дуже. От. Теж би її, ну, якби ж її посадив, треба ж було тоді сажати. Хто ж знав, що вона буде такою. Це ось Пет Остін. Ну, теж він багато квітів навипускав, але він же зразу
і згорів з ними. О, це ось Септер Айл, а вон бачу, вон бачите, вже її розв'язала, ось уже видніше квітку тепер її. Це Алвік Роуз. Квіти не крупні. Це ось звідси мені краще. Вон Шато Дева Маркус. Теж квіти не крупні, в тому році були дуже крупні вони. Ну, в цьому році які є, такі дивимося. Ось який Пет. Пет Остін. Прекрасний. Ну, він зразу згорить ото й все. Ця теж вон уже. Вон, бачите, яка була. Ото саме пік, як устигнеш зняти оце квітів. Ото все, як вона цвіте. Іначе день про той, і вже все, вже квітка вже зовсім не така. Це ось Крістіан Щалзес. Теж дуже-дуже, он, квітка така, дуже рясна. Дуже рясна. І непогана вона. Держи вона, сонце держи, дощик от продержала. Ну, прийдеться обрізати все рівно. Тому що я хочу, щоб вони потім уже зайшли разом на цвітіння. Я їх потім пробризкаю все. І щоб вони вже потім підсиплю трошки. Чуть-чуть добрива підсиплю. Грамульку під кущики хоч чуть-чуть. Бо ці кущі зовсім не підсипалися нічим. Бо вони ж зрізані були під корінь. То на ці я трошки підсиплю добрива. А, ну, карбаміду він підсипав. Ось, дивіться, Евелін. А ну, тут вона, як її показати? О, вона. Бачите, Евелін яка. Ну, гарна вона. А пахне так. А, дуже гарно вона пахне. Так. Ну, оце ось іще. Цвіте імпресіоніст. Ніяк не вгомониться. Ну. І все. І ось іще. О, красива, дивіться, яка вона. Вон, Новаліс, який красивий. Якраз сонцю не той, і ще й дощик йому. То підміг, вон, роса така. Чи дощ тут на то. А, на гілках. Ну, ось теж Поль Бакюс, звісно. Ну, якби його прикрасить, він би був дуже красивий. Ну, прикрашати мені ніколи, мені краще обрізати, як його прикрашати. То я ще зніму, а потім уже пообрізаю все і все. І будемо чекати друге цвітіння. Що воно буде, ми не знаємо, яким воно буде. Оце ота незнайома мені троянда. Може, хто вгадає. Будь ласка, напишіть. Продивлюся я. А вон, кліматіс. Навіть цей цвіте, той ні. А той він сидить і все, він росте. Глянь, во всі сторони пішов. У сіті, ну, цвітів я не бачу квітів. Дуже красива вона. Така, прямо дуже-дуже ніжно-рожевого кольору. Ну, вон, як його не зняти, отаку красу. Червону, таку темно-червону. І стоїть, не вигораючи, стоїть. Так. Цю теж ось обріжу вже всю їй калісону. А обрізати багато тут. Це Бельдесагоза, вон така квітка теж непогана. Такого кольору вишневого, вишні такої спілої. І з білим вона, вон, змішана, бачите? Ось така вона. Це вона така є. Тут уже мало що цвіте, навіть ця вже, ну, ось ромашки тільки, о. От ромашки, да, дивіться, стільки тут ромашок кущ який. Сажала одну грамочку, получився такий кущара ось. І з цими этими теж обрізати тут, ну, коротше, роботи не початий край. Дуже багато роботи, ну, ось ще ж цей адмірал цвіте. Ну, тут теж уже обрізка. Ну, тут все. Уже дощ, уже всьому. Усе поставив на свої місця. Все потрібно обрізати. І ось ця троянда, дивіться. Ось
Боже, як та вщепилася ззаду. Дивіться. Це ця троянда. Ось, моя. Моя Ірина розоводу наша. Оце її. Оце вона тут розкинулася, навірно, на метрах на трьох. Це букавуще, там ромашки вон теж. Ну, все, що положено, все тут. Все тут, вся зборна солянка, коротше. І ось ця троянда. А сюди доходиш, аромат такий не йде. Ой. Ну, це якась стара троянда, теж старинних троянд. Десь вона бабусі, вона казала, якусь я брала тоді. Я спрашувала, в тому році, як вона приїжджала, я спрашувала. Вона каже, та то я брала у бабусі, бабуся та не знає, що там за сорт. Ну ось і дійшли. Скоро і тут от зараз пройдемо понад тим, що цвіте в нас. І все. Ось цвіте. Вон уже теж обрізати їх. Ці почвопокровки, їх так багато обрізати. Вон дивіться, як їх вон дуже багато. Ну, звісно, що все обрізати їм треба. Дивіться, вони лежать на землі, вон стільки їх. Постою кругом. А томик уже вон такий вон. Догорає теж. Ну, бистро в цьому році. Дуже бистро воно в цьому році все одійшло. І ось хай холд розпускається тільки. Воно така. Квітки невеликі, їх дуже багато. В китицях таких вон. Ніжно-білі і рожевинка всередині. Це такі. Може вони колись будуть і крупніші. В тому році я їх зовсім не бачила, але в цьому році ось такі квіточки, сантиметрів 6 вон. Це дуже, ну дуже-дуже їх багато. Дуже багато так, ану. Це бачите, кущ який величезний. Двохрічка. Дівчата, це все двохрічки. Це твоя роза. Це ось. Теж фенікс. Це ось жовта. Я забула ім'я її. Це зомерзони почала вже ось цвітати. То дати грім цвітуть. А вроді їх хто сажав тут чи думав, що тут брати, а тут той посадив і все. І не дивився. Яка вона буде та зомерзони? Це на подарок мені дав там два. Яких я втикнула просто так, бо думаю, та воно все одно не виживе. А вона вижила вони. І росте. Це Моналіза. Це ось великі квіти Рене Госіні. Ось такі, дивіться, які квіти. Вони великі, великі. Вже червоні, вже той. Ну, це ось посадила, не знаю, навіщо я її посадила. Цю Дездемону. Теж тут нічого гарного з неї нема. Це ж та шавлія чи що воно таке, не знаю, щось у мене тепер тут. Хто любив ось ці ось квіти мої, ось вони тут. Абракадабрата. І Ніна Вейбл тут. Ну, Ніна Вейбл восени більше показує своє квітування. Це Домен Дід'є. Це теж Фенікс. Притом тут гарний він, дуже гарний. Вон цвітуть очітки мої. Ще Наталочка при той. Вон цвіте ще. Ну, зараз уже ж пройду, вже ж більше проходила. Ось цвіте ще Кетіс Роуз. Квітка не має ще аромату.
Ну, дуже-дуже красива. Ось така вона. Така китиця велика цвіте. Ті обрізала я. Уже вон навіть ідуть з них, вон, дивіться. Вон уже йдуть, бачите? Ось недавно обрізались, дивіться, ідуть. Уже край їх треба підкормити. А в мене ще обрізки повно. Ну, воно ж то цвіло, я його вже пожаліла трошки. Та це вже можна повністю все обрізати і все заходиться і обрізати. Це ось 4 сезони. Ну, гарна вона. Бараліна теж вон уже ростой. Розквасилася. Ось дивіться, який очіток красивий. Цвіте так. Це ось гірка тут моя. Теж вон хвости, які тут великі. Вон саме молодила ці великі. Кам'яні троянди називаються вони ще. Ось вони такі. Бачите? Ну, всього тут багато. Всьому руки, руки і руки. Так. Ну, ось тут абракадабра ця. Теж непогана квітка. Довго-довго держиться вона. Ось Деніхан. Ось вона розпустилася. Оце така англійка красива. А може це і не англійка навіть. Я навіть і не знаю. А це буде розпускатися капрі. Ну і все. Все, дівчатка і хлопчики. Хлопчиків у мене багато заходить. Спасибі їм велике, що вони люблять троянди. Так, як любив троянди мій чоловік. Теж він займався трояндами. Любив у вільний час, він любив копошитися з цими трояндами. Слава Збройним силам, які нас захищають і оберігають, які нам дають якийсь спокій, щоб ми мирно спали. Ну, де мирно, де не мирно буває, ну, всяко буває. Ну, що, ой, ще ж ти не зняла вон троянду, ну, сирівожу. Бо вона так швидко одійде. Ось, а ну, так є. Дивіться, о, я її так завжди знімаю, бо вона ж висока. В цьому році вона не така висока, ну все рівно вона висока. Для мене вона висока. Ось така вона, бачите, яка? Ось вона, гляньте. О, дивіться, яка краса прямо. От знаю, дивіться. Дощ. Дощ обрізає, чи то з них ллється вода. Вон такі краплинки на них водяні. Трошки їх підете. Душ їм зробила. Такий гарний, спокійний. На цьому до побачення. До нових зустрічей. Все буде Україна. І все буде добре у нас.